Вітаю геймкотики та кицюні на каналі Gameplay Scribbles. Мене звати Наталі, і сьогодні я розкажу про розв'язку сюжету в грі Керн. Керн – це надзвичайно красивий симулятор скелелазання від студії The Game Bakers. Ми граємо за професійну альпіністку на ім'я Ава. Вона вирішує підкорити вершину гори гіганта Камі, неприступну вертикальну стіну, яку ще нікому не вдалося здолати. До речі, на каналі є відео, де я розглядаю механіки та ділюся шпаргалками по цій грі. Одразу хочу попередити, що у випуску, звісно ж, будуть спойлери, ну а як інакше розкрити обидва фінали. Тому, якщо вам важливо пережити завершення історії самостійно, краще зазирнути до мене в гості вже після вибору сюжетної гілки. А якщо ви вже пройшли цю гру і вам цікаве альтернативне закінчення, тоді велкам. Беріть плюшки до чаю і почнімо. Шлях на гору досить спокійний, я б сказала, медитативний. А от коли ми добираємося майже до мети, гра ставить перед нами дилему – продовжити підйом чи спуститися разом із другом Марко до сім'ї та близьких. І насправді це досить важке рішення. Бо під час мандрівки розкривається вся трагедія Ави, її одержимість в Камі та постійні сумніви. До того ж, на свідомість головної героїні тисне своїми розповідьми Марко, а на фінальному етапі перед вершиною до розмов додається ще й трішки неадекватний дід. Тому визначитися дійсно складно. Особисто я проходила гру двічі, а фінальні сцени перегравала ще разів 10, і зараз розкажу чому. Отже, розгалудження сюжету починається під час останньої розмови з Марко. Він пропонує спуститися і повернутися додому. Якщо ви погоджуєтесь, то після титрів отримаєте симпатичний затишний ролик. Ava! Ava! Huh? What did you say? Everyone's arrived. Well, except Marco. He's on the way. You're coming? I'm coming. Якщо ж ви обираєте шлях до вершини, Марко йде геть. А ви повертаєтесь до старого дідугана, який стріляє з рушниці. Are those gunshots? Виявляється, Дамас збиває замерзлі трупи альпіністів, які потрапили в сніжну пастку Камі, і так і не змогли дійти до кінця. Він називає це єдиним доступним тут похованням, яке звільняє душі та очищує схил від нагадувань про смерть. Після короткої розмови Дамас пропонує узяти зброю та біноклі з собою. І тут перед нами знову постає вибір – погодитись чи відмовитись. Якщо ми кажемо «ні», то залишаємо пришелепкуватого діда з його дивним хобі наодинці та йдемо далі вгору. Ця ділянка шляху буде неймовірно важкою. Нам бракуватиме сил, їжі та води, а Ава почне страждати від галюцинацій. Майже на самій вершині замерзне її робот-помічник Клаймбот, що стане останньою сюжетною розвилкою. Технічно глобальний фінал гри та доля Ави від цього не змінюються, але змінюється сама сцена на вершині Камі та емоційні сприйняття фіналу. Врятувати робота – це прояв людяності в зоні смерті. Клаймбот рятував Аву 90% усього шляху, реанімував її та тримав страховку. Тягнути його наверх – красивий, хоч і раціонально безглуздий вчинок, який показує, що Ава не стала повністю бездушною егоїсткою під впливом Камі, попри всю свою одержимість. Звісно, досягнувши цілі, ми разом з Авою і Клаймботом стаємо частиною гори. Головна героїня усвідомлює самотність, а ми з вами робимо висновки щодо того, чи вартувало воно взагалі того. Наостанок розкажу, чому я перепроходила цей момент багато разів. У мене був план – у розмові з Марко обрати сходження, але тільки для того, щоб відібрати у скаженого діда рушницю і щоб він перестав стріляти по замерзлих тілах, а потім спуститися до нового друга в долину, де Марко обіцяв чекати, якщо Ава передумає. Але щось пішло не так. В діалозі з Дамасом я обрала зброю, і тоді довелося стріляти по мотузці. Ось тому я і не граю в шутери. Я пробувала стріляти по-різному.
перезапускалася знову і знову, але Ава все одно віддає рушницю діду та йде геть. Тому мій план провалився. Та й Марко не чекав Аву в долині, хоча на теренах інтернету ширяться варіації, ніби Ава може взяти бінокль та рушницю із собою на саму вершину. Ця можливість викликала багато суперечок у гейм-спільноті, тому, можливо, розробники сам вибір залишили, але механіку змінили, і Ава за будь-якого сценарію зрештою відмовляється від зброї. А які вибори робили ви під час підйому? Якщо грали, звісно. Якщо ні, дуже раджу. Неймовірна атмосфера та глибоке емоційне занурення. На цьому все. Буду вдячна за підписку та вподобайку. Обіймаю і зустрінемося у нових ігрових світах з новими шпаргалками.